Радіо Лада. Радіо Лада. До Ісуса також маємо увидіти образ Його мислей, коли Він, покликаний до одного фарисея Симона в гості, зайшов у двір, а одна жона легкої поведінки залізла за Ісусом туди в двір і, маючи сосуд дорогого мира, почала плакати за свої гріхи, каятися, Боже, помилуй мене. І плакала, сльози капали на ноги, а вона стирала сльози із ног, а потім ото місто мастила драгоценним миром. Так от, той фарисей Симон нині образ современних, ну так скажемо, условно, современних журналістів, якихось там, ну, современної якоїсь еліти, котрі щось ухопили десь мало грошей незаконно, та подумали, що від много грошей стали розумні. І каже Симон сам у собі думать, якщо б Ісус був Божий чоловік, та Він би знав, яка жона до нього прикасається. Так ж блудниця, всі знають. А що Він не знає? Ісус знав про то. Ісус увидів, узнав мислі того Симона фарисея, сказав йому: Симоне, не буду ти много говорити, в чому ти не прав. Но скажу ти порівняння. Чоловік мав двох довжників. Один довжен 500 динарів, другий 50. Обоє не можуть віддати, обом лишив довг. Хто з них буде тя більше любити? Ясно, каже Симон, тот, котрому більше відпустили. Симоне, маєш відповідь на твої хилі і гнилі розсуждення. Елітні гнилі розсуждення. Я пішов в твою хижу, ти мені дав на ноги воду, а ведь по законам гостеприємства то мав зробити. А ся прийшла жінка і сльозами миває ноги. Ти мені дав на голову мира? Ні. А вона миром помазує мої ноги, кається у своїх гріхах. Та би знав, кому більше відпуститься, більше любить. Так Симон фарисей, а нині з ним усі современні фарисеї, котрі думають, що вони еліта, а бідна еліта, так коли відповідної освіти немає, можуть у лиці Симона відповідь получити. Ви, рахуючися розумними в всьому світі, а займаєтеся такими злобними, гріховними ділами, та ви сте знали, що народ простий, котрий ходить до церкви і в молитвах своїх молить Бога, і Бог милує державу, не еліту, а молитвами віруючих, не мудрецями цього світа і фарисеями, котрих такся нині наплодило много, а подвигом віри простих наших благословенних людей. Якщо це так, то ми розуміємо, чому за 1000 років наш народ не асимілювався. Радіо Лада. Радіо Лада. Після 45-го року до нас прийшли десятки тисяч пропагандистів, щоб наших місних русинів зробити атеїстами. Щося стало. Усі ті пропагандисти туйся поженили, повінчалися, туйся покрестили, туйся всі посповідали. І ми їх усіх тих пропагандистів, по крайній мірі більшість, зробили християнами. Не вони нас, а ми їх привели до Христа. От чому сьогодні кажемо: Боже, поможи нашому народові не стратити віру православну, бо нині голоси йдуть міняти кирилицю на латиницю. Слаба латиниця проти кирилиці, ущербна, слаба, порядка 6-7 звуків не фіксує. А потім з латиників сюди буде тягнутися западна латинська віра, яка лишила релігійності всю Європу. Недавно мудрий політолог написав книжку, назва книги «Закат Європи», тобто занепад Європи. Він вперед повів: корня духовного не мають. Безбожіє і розпущеність буде особливою опасністю
для цілої Європи. Но якщо ми з вами в Європі, а маємо православ'я, ми з вами покликані держати святость центра Європи. Можливо, наші люди пішли на заробітки 600 тисяч із Закарпаття, лише пішло в Європу. За кожною лічністю судьби ті люди наповнили православні храми в Європі. Пару соборів у Чехії, у Празі передали православним, а наші хлопці там з такою радістю читають апостоли, співають. Вся церква співає. Значить, наша місія така, кілько лиш мож донести святої візантійської православ'я Європі і так званим європейським цінностям, уходящим у закат, настоящим цінностям, європейським цінностям, православ'ю, носитель якого ми з вами являємося. Боже Мати, покрий нас своїм покровом, убережи наших людей на чужині там. Дай нам, щоб люди, аж що дійшли від своєї землі, вернулися на свою землю. І туй сокотили православ'я, родили дітей. І убийстві народ були не асимільований до второго пришествия. Радіо Лада. Радіо Лада.